шостої ранку пан Микола вже на ногах. Творить композицію Богданові пісні на честь гетьмана Хмельницького. Так як Богдан Хмельницький колись тут проходив, такий козацький дух, щоб було видно. Ще б якби струни такі, знаєш, поставити металеві, там, ну, справжні, щоб можна було навіть якусь мелодію взяти, то ще цікавіше було б. Паркові скульптури панові Миколі замовила міськрада. Вони й поставили умову – працювати не в майстерні, а просто небо у парку, щоб за народженням композиції спостерігали золочів'яни. Запах? Ну, хтось з гетьманів, правда? Ти з гетьманів? Ну. Ну, ще навіть там парк. Ну, все-таки не Пушкін, правда? Не Пушкін, не Гетьман. З людьми майстер спілкується залюбки, хоч нерідко це добряче відволікає. Тільки взявся за стов'язку, а тут тебе засипають то справа, то зліва. І починаєш нервуватися, а потім починаєш сміхатися. Тому що це люди, їм цікаво. Вони ж не винні, вони ж не знають, що це. Ну, майстру краще не заважати. І хоч робота фізично виснажлива, та для скульптора це найлегший етап. Найдовше виношує ідею та створює макет майбутнього твору. Каже, творить не пам'ятники, а скульптури, яких можна торкатись, обіймати, фотографуватись і набиратися вражень. Торік у парку пан Микола вже вирізьбив скульптуру Мойсея. Цьогоріч, каже, покриє її лаком. Якщо це робити хоча б раз на 5 років, простоїть і століття. Як глянути, там корінь був, то зразу було таке відчуття, що це крокодили вилазять. Таке диво зі звичайного панька майстер створив в дитячій частині парку. Буде тут ще один равлик, а поруч з булавою – і котигорошко. Тут буде отак от стояти та булава, і він… Працювати з деревом пан Микола любить з дитинства. Майстрував іграшки сусідським хлопчакам. То машинку якусь там, то свисток зробити. З лози колись робили такі цікаві, такі були. І все весь час воно якось. Був один перечинний ножик, оце весь інструмент був. Нині Микола Бондарчук знаний в Україні майстер та педагог. Його скульптури є в багатьох містах України. Побільшує паркових об'єктів і в Золочеві. Князя Володимира, княгині Ольги, а також січових стрільців. Що ми плануємо, це отут розмістити їх. В цьому парку відпочинку «Зелений Яр». Місцеві жартують, не відпустять майстра, допоки його твори не з'являться у всіх парках міста. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.